Коли дивишся на матерів, які вбиті горем, тому що втратили своїх синів у цій війні, і думаєш, за що? Чому у них таке горе? Чому вони плачуть? Немає виправдання тих, хто прийшов з мечем на нашу землю, але від цього не легше тим, хто поніс втрату. Це є така поговорка, немає більшого лиха, коли батьки хоронять своїх дітей. І дійсно, дуже важко, коли діти батьків – це зазвичай, але коли навпаки – це важко батькам. Щось подібне колись прийшлося пережити Марії, матері нашого Господа Ісуса Христа. Івангелія від Івана, 19 розділ, 25 вірша. Івана 19:25. Під Христом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце жона твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Марія і інші жінки стояли і дивилися. Марія дивилася, як страждає прибитий до Христа її син. Вона дивилася, як безчестили її сина, тому що смерть на Христі через хрест – це була сама позорна смерть. І вона нічого не могла вдіяти. Важко навіть уявити, який стан тоді був Марії, що переживала тоді Марія. Як їй важко було дивитися, як її син помирає. Як її сину, який мучиться, дають уксус, як її сина пронизують коп'єм. Це все вона стояла, і це все відбувалося на її очах. Збулося пророцтво Симеона, який сказав: «Меч душу прошиє тобі самій». І дійсно, то коп'є, яке пронизувало тіло Ісуса Христа, воно пронизувало і душу його матері, яка стояла там біля Христа. Час від часу, на жаль, трапляється таке, що матері страждають через втрату своїх дітей. Євангеліст Матвій описує, як Ірод побив немовлят і як матері страждали. Матвія 2 розділ 16 вірша. Матвія 2, 16. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав побивати в Віфліємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше за часом, що його в мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що казав Єремія пророк, промовляючи: чути голос у рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо немає їх. Матері плачуть за своїми дітьми, бо їх немає. І їх уже не повернути. Не раз чуємо, як на правителя держави, яка принесла нам страждання нашим матерям, називають таким же іменем – Ірод. І десь у чомусь, може, і є сходство. Мабуть, і справедливо. Він багато горя приніс матерям. І навіть малим дітям, і немовлятам. Родильний дім,
дитяча лікарня, і багато місць, де була надпись «Діти», це і в Маріуполі, в театрі. Багато горя принесено матерям, тому що вони втратили своїх дітей у війні. Під хрестом Ісуса стояла його мати. Можна тільки уявити, який в неї був вигляд. Що в неї було на лиці? І коли Ісус подивився на неї, він, можливо, не пізнав свою мати, тому що вона була вбита горем. І Ісусу було жаль свою маму. Він звернув увагу на неї і зрозумів, що їй теж важко. Йому важко терпіти ці муки, але їй важко, тому що вона дивиться на нього і нічого не може діяти. І Ісус хотів хоч якось помогти їй, якось прилегшити її страждання. І він каже: «Оце твій син», вказуючи на Івана, на свого учня, а також Іван був братом Ісуса Христа, тобто племінником його матері. У Марії з Йосипом, звісно, ще були діти, але вони були в Галилеї, вони були за 140 кілометрів від того місця. Ми знаємо, що вони в той час ще були невіруючі, вони не вірили, що Ісус, їхній брат, є Месія, вони повірили, коли вже він воскрес. А тоді вони собі були в Галилеї, займалися кожен своєю справою. І Ісус доручив уже своєму учню, доручив Івану, учню, якого він любив, доручив свою матір, щоб він у цей час, коли їй було найважче в житті, попіклувався за неї, щоб він підтримав її. І щоб вона знала, якщо навіть щось і станеться з іншими його братами, то вона має розуміти, що за неї в старості буде кому попіклуватися. Коли ми страдаємо, Господь бачить наші страдання і хоче потішити. І тільки Він може втішити розбите серце. Тільки треба бути біля Нього. Треба бути з Ним. Приходити до Нього в молитві. І Христос каже: «Приходящого ко мені не ізганю вон». Також Христос каже: «Всі стружені, обтяжені, прийдіть до мене, і я вас заспокою. Я дам вам спокій у ваших страданнях і у ваших переживаннях». Книга Іова, 11 розділ. Із 13 вірша. Якщо ти зміцниш своє серце і свої руки до нього простягнеш, якщо є беззаконня в руці твоїй, то прожени ти його, кривда в наметах твоїх нехай не пробуває. Тож тоді ти підіймеш обличчя, невинне своє, і будеш міцний, і не будеш боятись. Бо забудеш страждання, про них будеш згадувати, як про воду, яка пропливла. Коли ти будеш близький до Господа, коли ти будеш чистий перед Ним, то ти забудеш про страждання. Вони будуть в минулому, як та вода, що пропливла. Всі негаразди, все залишиться в минулому. Наш Господь хоче, щоб ми зміцнили свої серця, протягнули руки до Нього і робили добро. Робіть добро всім, а найперше своїм по вірі. І про негаразди будемо згадувати, як ту протоводу, яка проминула. Наш Господь Ісус Христос за нас пострадав. Він помер, щоб дати нам життя, щоб дати нам вічне життя, щоб дати нам вічну радість, щоб дати нам вічне щастя. Він за нас помер, Він в нас зайшов, і Він піклується нами. 1 Петра
Другий розділ 23-24. Перше Петра 2. Коли був лихословлений він, не лихословив взаємно. А коли він страждав, не погорджував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви оздоровилися. Бо ви були, як ті вівці, заблукані, та ви повернулись до пастира і опікуна ваших душ. Господь дивиться на людей, як дивився тоді на свою маму, і каже: «Я твій спаситель, стань моїм дитям. Я буду тебе охороняти, я буду піклуватися про тебе. І прийде час, ми будемо разом у вічності. І ти будеш щасливий. В тебе не буде страдань, не буде мук. Ти тільки будеш згадувати про них, але вже їх не буде ніколи». І Господь хоче дати це кожному, кожній людині. Господь хоче заспокоїти кожну людину. Але Господь хоче, щоб ми були біля Нього, щоб ми були уважні до Нього і щоб ми розуміли, що Він Бог і Він може все. Він може навіть і у важкій втраті бути порадою для нас, підтримати і дати сили все перенести, все стерпіти і забути. Йому слава навіки. Амінь.